Подарунки мають дарувати не лише на свята, а й просто так. Саме цим правом керувалися організатори, влаштовуючи дітлахам справжній розгуляй. Тематику обрали незвичайну, все проходило у піратському стилі. Добрі матроси та, звісно, капітан не давали сумувати жодному з юнг. Не залишили байдужими численні конкурси та ігри і дорослих. Вихователі дитбудинків по-справжньому раділи за своїх підопічних. Сам праздник дуже замечательний. Діти люблять фокуси, діти люблять клоунів. Взагалі, це замечательна ідея. Апогею свято сягнуло в момент вручення подарунків. Дитячий письменник та організатор заходу Андрій Будяк приготував для кожного маленького пірата свою нову книгу. Вона присвячена пригодам хлопчика, що, як і його дідуся Айболіт, лікує тварин. Підходіть. Я там розписався. Чому ж свято спрямоване саме на підопічних дитячих будинків, роз'яснює сам автор. Якщо не ці діти, то хто? Да? Тобто, обичному ребенку родители завжди можуть купити книжку, можуть почитати, можуть з ним поігратися. Ці діти, вони лишені родительської заботи, внимання, поэтому, естественно, книга для них – это большой друг. Враженнями від отриманих подарунків та й взагалі від грандіозного свята діляться дітлахи. Праздник мені подобався, як фокуси, і я навчилась багато робити фокусів. Книжка дуже красива. Книга цікава і красива, я в ній буду багато читати. Свято, як то кажуть, пройшло на ура. Серця дітлахів палають, усмішки не сходять з облич. Організатори ж обіцяють повторити захід ще не раз. Знову ж таки, керуючись своїм правилом, подарунки мають бути не лише на свята. Олексій Кукоба, Євген Смирнов, деталі.